стан боротьби зі злочинністю протягом 2023 року доповів депутатському корпусу очільник поліції краю Ярослав Колесник. Після процедурних та урочистих заходів приступили до роботи. На першу сесію Закарпатської обласної ради у 2024 році зібралися народні обранці. Традиційно один з пріоритетних напрямів – підтримка ЗСУ. 150 мільйонів гривень виділили з бюджетів громад краю на підтримку військових. Кошти спрямували, зокрема, завдяки перевиконанню бюджету області за 2023 рік. Частина питань – це бюджет, затвердження звіту за бюджет попереднього року і деякі зміни, які відбуваються вже в цьому році. Бюджет виконали, тому що коли йде перевиконання, ми відповідно вносимо завжди зміни в нього, збільшуючи дохідну частину так само. Тут головне, що бюджет є виконаним, так? Тобто це головний показник, головний індикатор, це означає, що все, що заплановано, було зроблено. У складі депутатського корпусу облради новий депутат Роланд Себер прийняв присягу та отримав картку для голосування. Він замінив обраного від Закарпатського осередку політичної партії «Слуга народу» депутата Олексія Іванчо, який склав повноваження на останній сесії 2023 року. Велика увага була приділена соціальним закладам нашим, інтернатам, геріатричним пансіонатам і так далі. Окремий блок питань стосувався майна, управління майном. Були різнопланові інші питання, в тому числі і ті, які так звані загрифовані, не стосуються там безпекових питань або інших важливих аспектів нашої діяльності зараз. Було питання до аеропорту. Формально я, як депутат обласної ради, вніс це рішення, але це рішення є якраз одне з тих, яке є загрифоване, і тому розкривати його зміст я не можу. Розглянули депутатські запити щодо ремонту доріг, перевалів, закладів медицини та освіти, а також закупівлю техніки для військових. Не обійшлося без нагород знакових закарпатців грамотами та подяками облради та нагрудними знаками. Двох краян відзначила Верховна Рада України – Емерха Бенедек, депутата Солотвинської селищної ради, та військового Олександра Волосянського, депутата Ужгородської міської ради. Крім того, на засіданні представили 14 амбасадорів Закарпаття, яких обрали на конкурсній основі. Серед них – мільярдер Алекс Ровт, представники бізнесу, медицини, освіти, культури, спорту та інших сфер, у яких і працюватимуть.